тільки ядерними ракетами він щось удивив. Туди вже летіло і фосфор, і хлорпікріном вже двічі. 120-ті, 152-ті, ствольна артилерія. Гелікоптери їхні бояться сюди до нас залітати, вони виходять на великі дистанції, виходять, задирають просто носи і кидають мурсами. Я так розумію, що їм кажуть, залетіть сюди кіньте, але вони очкують і кидають мурсами, куди попало, тільки почитати начальство, що типа по укропам отработали. Авіація працює по пару разів в неділю стабільно. Я з-під Києва, місто Боярка. Військо потрапив у 19-му році. Майже на Новий рік я підписав контракт, що за там буквально 10 днів до Нового року. Ну от, і так полетіло. На троє, воно Дудін з ПЗРК побіжав. Що, нормальні дракони, пацани всі. Нічого, ну страшно всім, зрозуміло, страшно. Ну бо багато з села просто пацанів. Програмісти, там сварщики, спусарі, бізнесмени є, мобілізовані теж хлопці, на диво, нормальні, дуже толкові. Все їм цікаво, ну типа, не треба навіть ні за ким бігати, самі підходять. А що це за штука, покажіть, як стріляти? Це УАГ. Це український автоматичний гранатомет. Тобто розробка це українська, але вона йде під натівський 40 мм вогі калібр. Штука просто офігенна. Мама, два брата, бабуся, дві бабусі, діда, ну і батько, ну батько теж воював в морській піхоті, а середній брат срочку служить, то коротше, він водій і він теж. Є якісь там мінімальні, можливо, там, ну, може якісь проблеми, але по зрівнянню, ну це типа на фоні всієї цієї ситуації, це взагалі не варто ніякого навіть хати. Позитивно. Звісно, позитивно. Слава тебе! Офігенна фігня! Я вам скажу, що українська армія і так найкраща і єдина в світі, яка працює з Росією. А коли нам ще й підвищують ефективність завдяки цій зброї, то у цих, не будемо казати кого, взагалі ніяких шансів не залишається. Ну і дякую цьому собі. Що ти можеш зараз бахнути і бажаю здоров'я. Ну, то ж саме ми беремо РПГ-22, яке, грубо кажучи, ефективно працює на 200 метрів. Коли до тебе противник вже підходить на 200 метрів, то дуже маленькі шанси втримати лінію оборони, не допустити прориву. А коли у тебе є протитанкові засоби, де не треба підготовувати спеціального фахівця, де ти просто взяв, розкрив, вдарив, і вона працює на 500, на 600 метрів, то це вже зовсім другий розговор. На 600 метрів ти ще попробуй до нас тих 600 метрів потім прийти. Жавеліною. А з жавеліном взагалі не страшно. Це і ночний, і днівний, все що хочеш, коли хочеш, можна жарити. Та ну, знаєте, є така фішка у воєнних, один одному жалуватися, але це насправді жалітися нема на що, бо це війна. І тут воно ніколи не буде ідеальний комфорт і так далі. Копаємо, орієнтуємося на те, що ми нікуди звідси не відійдемо. Копаємо. Лопата саме головне. Тут поряд є хлопці, яких взагалі кожен день намагаються знищити. Або той же Маріуполь, нам до них ще, я вважаю, що у нас ще, ну не знаю, у нас ще умови дуже хороші. Важко вже трохи всі, ну, уставші, понятно, вже які. Півроку точно вже більше, ніж півроку. Не бачили рідних, ніхто додому не їздив, але ну що. Присяга є, сказали, треба, то ми встаємо. Нічого, важко пережили період, коли. Артилерію їм наші було важко теж, коли вони майже не працювали, ну, але зараз вже значно краща ситуація. Коли чуєш, як працює твоя арта, то одразу прикидається така впевненість, що все буде добре. Я мрію, знаєте, про що, щоб люди це запам'ятали, типу, щоб воно вже у нас є, оця дебільна фігня, що у нас воно все дуже швидко вилітає з голови. А то і операція потім об'єднаних сил вже 8 років, за 8 років люди на гражданці вже про це позабували. І я ж теж, я до 19-го, поки підписав контракт, воно я по собі помітив, як коли вже попав в армію, що коли я був цивільною людиною, то у мене воно все десь там, коротше, далеко. Ну то воно десь там далеко-далеко, а потім балістичні ракети прилітають. І
щоб це не забулося. Знаєте, з того боку, насправді, оцю зброю завантажив такий самий військовослужбовець, як і ви. В нього є своя родина, своя доля. Що б ви сказали тій людині, яка поклала цю зброю в літак? Я їй скажу, що він допоміг не Україні, а загалом всьому цивілізованому світу. Бо, на мою думку, це ця псевдодержава, псевдоімперія, це єдиний такий очаг якихось незрозумілих, нецивілізованих, відсталих якихось понять взагалі про політику і про міжнародну взаємодію, які ще, я не розумію, з 18-го, з 19-го століття. Тобто тим, що він вклав цю зброю до рук українського воїна, він рятує не тільки Україну, а й весь світ. І дуже приємно, що є люди, які це розуміють за кордоном. Дякую. Вам дякую.